Єзнижки представляють кокознижки травня на нож Пафорте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Єзнижки представляють кокознижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ну що ж, а зараз час постійної рубрики «Цікаво про спорт». Я, Ігор Циганик, вам про це розповім. Ну і, звичайно, найголовніша історія – це перемога Ярослави Магучих. Наша стрибунка у висоту постійно перемагає, ми вже до цього звикли. І ми, безперечно, чекаємо Олімпіади в Парижі, де вона буде головною фавориткою. Там є і інші представниці України у цьому секторі, але, безперечно, головна надія на Ярославу Магучих. І вона перемогла у стрибках висоту у Стокгольмі на етапі Діамантової ліги, взявши з другої спроби позначку на висоті 2 метри. Інша представниця України Ірина Геращенко здобула бронзу, також з результатом 1 метр 94 метри. У змаганні брала участь також Юлія Левченко, але вона завершила виступ, зупинившись на позначці 1 метр 86 сантиметрів. І додам, що це вперше в сезоні в серії в стрибках у висоту виступали одразу 3 українки. Ну, а звичайно, що перемога Ярослава Магучих – це, знову ж таки, як бальзам на душу перед стартом Олімпійських ігор у Парижі. Ну що ж, дочекалися. Дочекалися, чому я впевнений в тому, що дочекалися, тому що сьогодні розпочнеться вже офіційна підготовка до фінальної стадії Чемпіонату Європи з футболу, в якій бере участь збірна України. Нагадаю, що на полях Німеччини українська команда під керівництвом Сергія Реброва зіграє поки що груповий етап, а потім, можливо, і етап плей-офф. Але сьогодні розпочнеться офіційна підготовка, вже ігрова, скажімо так, сьогодні о 21:45. У Нюрнберзі відбудеться товариський поєдинок між збірними України та Німеччини. Цей поєдинок буде дуже-дуже важливий для Сергія Реброва, тому що у цій грі він буде намагатися змоделювати ситуацію, як грати проти головного фаворита нашої групи на чемпіонаті Європи, проти команди бельгійців. І от німці якраз сьогодні стануть такими собі індикатором можливостей, індикатором можливостей української збірної на чемпіонаті Європи. Ну і хочу вам сказати, що крім збірної Німеччини, команда України зіграє ще 2 товариські поєдинки. Вона зіграє проти команди Польщі, а потім вже проти команди Молдови. Ну і після цього вже офіційний старт. Тож сьогодні закликаю, вболіваємо за українців і дивимося, на що здатна команда Сергія Реброва. Еліна Світоліна. Ірина Світоліна пройшла до чвертьфіналу Ролан-Гарос. Якщо говорити боксерським терміном, почалися вже такі чемпіонські раунди на турнірі Гранд-Слему у Франції. Безперечно, що турнір, де Ірина Світоліна почувається завжди дуже комфортно і вона виступає достатньо впевнено, ми сподіваємося, що ці чемпіонські раунди будуть так само за нею. У 1/8 фіналу перша ракетка України пробилася достатньо просто. Вона перемогла румунку Анну Богдан. Матч тривав 1 годину 31 хвилину та завершився з рахунком 7-5-6-2 на користь нашої співвітчизниці. Світоліна залишається єдиною українською тенісисткою в одиночному розряді відкритого чемпіонату Франції. Суперницею Світоліної в матчі за вихід до чвертьфіналу стане 4-та ракетка світу. Тенісистка з Казахстану Олена Рибакіна. І я дуже-дуже сподіваюся на те, що Еліні Світоліні вдасться подолати цей бар'єр і пробитися до четвірки найкращих на цьому турнірі. Тому що я знову ж таки наголошую на тому, що одна з головних мрій у тенісі для Еліни Світоліни – це безперечно виграти один з турнірів Гранд-Слему. І Ролан-Гарос є можливість в неї це зробити. Ну і так само про наших гімнастів, де ми так само дуже розраховуємо на медаль на Олімпійських іграх. У Словенському Копері проходить черговий етап Кубку світу Кубок світового виклику зі спортивної гімнастики, у якому беруть участь українці. 5 медалей здобули українські спортивні гімнасти у перший день. 1 червня виявилися успішними для представників української збірної, які поповнили медальну скарбничку 3 золотами, 1 сріблом та 1 бронзою. Причому одразу 2 золота та срібло Ковтона. Також золото взяв Ігор Радівілов, а бронза у Єлизавети Губарєвої.
У другий день фіналів українці будуть боротися за нагороди в правах на паралельних брусах та поперечні у чоловіків, а також у вільних правах та на колоді у жінок. Ну що ж, наша спортивна гімнастика зараз в дуже хорошому стані. Ми стали чемпіонами Європи у команді. Я нагадаю, що це виграла чоловіча команда. І я дуже сподіваюся, що після повернення Олега Вірняєва все-таки ми зможемо так само дуже яскраво проявити себе на Олімпійських іграх. І знову ж таки розраховуємо на одиночні результати, тому насправді всі зараз перечуті якраз олімпійської такої феєрії, і я впевнений, що ми будемо там заробляти медалі і неодноразово лунатиме гімн у Парижі. І про це говорю не тільки я. Букмекери прогнозують Україні 13 медалей на Олімпіаді в Парижі. І таку саму статистику дає одна з відомих аналітичних компаній. І якщо вона підтвердиться, то Україна на Олімпіаді 2024 займе десь місце у третьому десятку. Нам прогнозують 2 золоті, 1 срібну та 10 бронзових нагород. Прогноз ґрунтується на результатах ключових світових та континентальних змагань. Згідно з оцінкою, найбільшу кількість нагород у Парижі виграють Сполучені Штати Америки – 125, що має допомогти їм 8-й раз поспіль перемогти у загальному заліку. Друге місце експерти віддають Китаю, прогнозуючи спортсменам із Піднебесної менше золотих нагород, ніж на попередніх іграх у Токіо. Третє місце віддають, ну, звичайно ж, господарям Олімпіади – французам. Нагадаю, що на Олімпіаді 2020 у збірної України було 19 нагород, 1 золота, 6 срібних та 12 бронзових, що принесло їй 44 місце у загальному заліку. От такі от результати ми чекаємо у Парижі. Ну, ми чекаємо набагато кращі результати, я в цьому впевнений і не сумніваюся в тому, що воно так і буде. Ігор, а ти казав, що краще будуть результати, якщо минулої Олімпіади було 19 медалей, а цього року пророкують 13. А ти знаєш, я тобі зараз поясню, в чому проблема. Завжди рахується по кількості, не тільки по кількості, а по якості. Тобто, якщо ми навіть візьмемо 2 золоті, то ми будемо вище, ніж на минулій Олімпіаді, тому що на минулій Олімпіаді ми здобули тільки лише 1 золото. Оце той загальний командний залік, так він називається? Загальний командний залік, так. І якщо, ну, тобто команда, яка має більше золотих нагород, завжди буде вище, навіть перед тою командою, яка здобула загальну кількість медалей більше, але менш кількість золотих нагород. Але я тобі що хочу сказати, що ці прогнози, вони дуже і дуже суб'єктивні, і я ще не пам'ятаю, щоб вони виправдалися. Я, от чесно кажучи, я нарахував, що у нас має бути як мінімум 5 золотих нагород, я дуже на них сподіваюся. Це безперечно має бути Ярослава Могучих, це безперечно має бути хтось з гімнастів, це ми дуже розраховуємо на команду у фехтуванні. Шаблістки наші зараз дуже сильні. Я дуже сподіваюся, що Оля Харлан їх поведе вперед. Ну і так само, я думаю, що ми можемо здобути ще в інших видах спорту, таких як тхеквондо, бокс, там, де буде виступати Хижняк. Тобто, насправді, нас має бути набагато більше. Я на це дуже сподіваюся. Я оптиміст. Я в це вірю його. Круто. Ну, це майданчик ще один великий. Тому успіхів всім нашим спортсменам. А тобі дякую. Дякую вам. Гарного ефіру.